Давай, Лариса, будеш в теніс грати. О, гля, попала. Ну ти дай. Права одной, лап. Да, правой, правой, правой. Тоже не сильно попади. Первый урок тенниса. О, гля, попада. Чуть-чуть мягче. Ларис, я не попадала на первой тренировке. Тут два мада. Да, здесь двумя. Хорошо. Лариса, будешь играть в теннис? Гля, Игорь, попадаться вообще. Слева. Справа одной. Одной, одной. Правой, ага. Хорошо, хорошо. Там старайся все-таки использовать всю длину. Держи за самый край. Держи. Молодец! Ага. Леночка, глянь, твоя Лариса, он попада. Люди добрі, ну це взагалі, Лариса, молодець. Справа одної, одної, ага. До самого краю. Молодець. Люди на першій тренувці не попадають. Давай, давай ще раз. Сліва. Ага, нічого, нічого, нічого. Смотри, поки м'ячик не коснеться ракеточки, старайся центром попасти. Молодец. Ну чуть-чуть, рассчитай силу, старайся плавненько, не сильно, слева. Молодец. Справа. Хорошо, хорошо. Чуть-чуть ага. Разворачивайся, видишь, он улетел в сторону, чуть-чуть плечи надо больше боком поворачивать, слева. Воно, якщо чоловік талантливий, то він талантливий і в тенісі. Якщо мальчик, м'ячик бачила тільки на картинці. Перший раз взагалі не попадає. Да люди не попадають першого разу. Лариса, молодець. Молодець, Лариса, подарим тобі ракетку. І будемо з Лявочкою гуляти. Да. Там строять парк, а може там будуть корти. О. Молодец, Лариса, молодец, молодец, Лариса. Лариса, молодец. Умничка.